Наші журналісти готові розповісти вам про головні новини дня. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Прожити за зарплату – обіцяне підвищення. Центр паліативної допомоги, будівництво хоспісу, реабілітаційний центр для дітей з ДЦП. Попередити паводки, робота водних постів, небезпечний спадок, отрутохімікати просто неба, тече крівля, аварійний дах, футзал, розвиток спорту. Знову втрати на сході країни. Минулої доби у зоні АТО ворожі війська активізували обстріли поблизу Широкино, Мар'їнки та Авдіївки. Внаслідок обстрілів поранено 5 військових, 1 загинув. В Міністерстві оборони України відзвітували про кількість українців, які вступили в лави Збройних сил. З початку 2016 року контракт уклали понад 59 тисяч військовослужбовців, із яких понад 6,5 тисяч офіцерів. На сьогоднішній час грошове забезпечення осіб рядового, сержантського та старшинського складу становить від 7 до 8,5 тисяч гривень, йдеться в інформації. Сьогодні на Берегівщині та Мукачівщині брали терористів. 28 жовтня 2016 року координаційна група антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України в Закарпатській області проводили планове антитерористичне навчання в Мукачівському та Берегівському районах. Про це повідомила прес-група управління Служби безпеки України в Закарпатській області. У заході також брали участь працівники Нацполіції, регіональне управління ДСНС, Нацгвардія, військові, інші служби і відомства. Під час навчання були задіяні сили і засоби учасників заходу, йдеться у повідомленні. Надійшла відповідь на інформаційний запит телеканалу «М-Студіо» від прокуратури Закарпатської області щодо справи Іршавської райспоживспілки. У відповіді йдеться, цитую, «Хуською місцевою прокуратурою розглянуто з направленням до Іршавського відділення поліції, Хуського відділу поліції колективне звернення громадян Сокач та Лупак про неправомірні дії по Іршавській райспоживспілці та державному реєстраторі. За результатами розгляду, якого останніми внесено відомості до єдиного реєстру, до судових розслідувань за фактом службового підроблення, передбаченого частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Матеріали вказаного кримінального провадження знаходяться у Іршавському відділенні поліції, по якому проводиться досудове розслідування. Заборгованість по зарплатам в Україні збільшилась майже до 2 мільйонів гривень. На 1 жовтня 2016 року розмір невиплачених зарплат збільшився на 4% порівняно з 1 вересня майже до 2 мільйонів гривень. Про це йдеться в повідомленні Державної служби статистики. І в продовження теми. Люди відреагували на анонсоване підвищення заробітної плати прем'єр-міністром України. Декотрі жителі обласного центру побоюються, що підвищення зарплати призведе до суттєвого зростання цін. Інші ж вважають мінімальну зарплату в 3200 позитивом. Подробиці у сюжеті. Нещодавно уряд України озвучив, здавалося б, сенсаційну заяву. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман пообіцяв українцям з 1 січня 2017 року мінімальну заробітну плату в розмірі 3200 гривень. Здавалося б, для простих українців це зміни на краще. Однак громадяни побоюються, що це призведе до інфляції, а значить і до суттєвого підвищення цін. Питання в проведенні адекватної економічної політики, яка піднімає рівень життя. Рівень життя пов'язаний, в першу чергу, із ефективністю використання бюджетних коштів, які йдуть, приміром, на ремонти доріг, на фінансування тих чи інших закладів освіти, культури, на видатки на зовнішньополітичну сферу. Однак є оптимісти, які подібні заяви уряду сприймають позитивно. Я думаю, якщо державні мужі про це розповідають, то я думаю, що це буде. Так, я вірю в це і не маю надію на це, тому що це би було до речі. Ціни піднімаються і без цієї надбавки до зарплати. Тобто ми бачимо кожного місяця, що воно щось дорожче. Того, якщо нам піднімуть зарплату, в будь-якому випадку це буде позитивно, я так думаю. Раніше в проект держбюджету на 2017 рік передбачалося внести мінімальну заробітну плату в розмірі 1600 гривень. Однак, як запевнив прем'єр-міністр, уряду вдалося знайти можливості збільшити її вдвічі.
Українці не платитимуть додаткових податків на страхову медицину. Виплати на страхову медицину в Україні будуть вираховуватися із уже наявної системи оподаткування. Про це розповів заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк, повідомляє МОЗ. Він також зазначив, що аналогічна модель діє у Великій Британії, скандинавських країнах, Італії, Іспанії, Канаді та показала свою високу ефективність. Запропонована реформа не потребуватиме окремих податків. Нагадаю, з 1 січня 2017 року в Україні почнуть впроваджувати страхову модель медицини. Пацієнти матимуть пакет гарантованих медичних послуг, зможуть обирати лікаря та заклади, у яких лікуватимуться. Переведення системи охорони здоров'я на страхову модель у 2017 році розпочнеться із запуску сімейної медицини на базі поліклінік та амбулаторій. 2,5 мільйона гривень на обладнання та 1 700 000 гривень на завершення будівництва. Такі суми потрібні для відкриття хоспісу у Виноградові. Будівництво центру паліативної допомоги розпочали ще у 2013 році за грантові кошти Євросоюзу. Та на завершальному етапі нова влада звільнила керівника проекту та змінила фірму-підрядника. Зараз вже новим підрядникам завершити роботи потрібно встигнути до 8 грудня. Тож, чи встигнуть добудувати хоспіс? Дивіться в сюжеті. Будувати центр паліативної допомоги почали ще у 2013-му. Та через форс-мажорні обставини, велику інфляцію, економічну кризу, війну в Україні закінчити роботи у визначені строки не вдалося. Та після перенесення строків відкриття хоспісу вже на завершальному етапі будівництва. Нова влада звільнила керівника проекту та замінила фірму-підрядника через начебто крадіжку європейських коштів, що, до слова, не було доведено у суді. Було написано заяву у поліцію чи міліцію щодо нібито фактів розкрадання грантових коштів. З грудня місяця по цей час іде кримінальне провадження. В рамках кримінального провадження було проведено куча експертиз, куча перевірок, КРУ, міжнародний аудит, іде вроді би судова будівельна експертиза, але не можуть показати і не можуть сказати, що саме украдено і чи взагалі украдено. Навпаки, за висновками ревізії Державної фінансової інспекції, як це називається, КРУ бувшого, то агенція ще винна будівельникам. Тобто будівельники ще більше виконали робіт, ніж профінансовані. Зараз же новим підрядникам завершити роботи потрібно встигнути до 8 грудня. Новий переможець тендеру почав працювати місяць тому. Вже до нового року хоспіс повинен запрацювати. Принаймні, такі зобов'язання взяла на себе українська сторона. В іншому випадку європейські кошти доведеться повертати. Гроші є, там не абсолютно вся сума, але у нас заключений два дополнительних соглашення на ту суму, яка у нас є. Там більша частина, там порядка 70%, а вже 30% буде, обіцяли до фінансування в цьому році. Ну, вроде я здесь не вижу, правда, я не вижу здесь больших проблем. У нас одно, чтобы именно запутать с запуском здания, со сдачей в эксплуатацию здания и приведением в порядок всей территории, да, проблем я не вижу. Это какие вопросы есть, они все решаемые, все идет. А вот одно, что я боюсь, чтобы нас не подкачало, это оборудование, потому что без оборудования, ну, как сюда больных завести без оборудования? 2,5 мільйона гривень на обладнання та 1 700 000 на завершення будівництва. Такі суми ще потрібні для відкриття закладу. Також області доведеться взяти його на баланс. Изначально планировалось 2 мільйона. Туда в основном входили кровати, матраси, то основное, что нужно. Потом выяснилось, что нужен морг один, например, ну, холодильник один, морг нужен, нужны каталки, забыли вложить, кучу всего, набегает еще там. Но это еще полбеды. В кухне вообще забыли все. Посудомоечные машины забыли, столы зашли. На 17-й год планую, что никто помирать не будет. 2,5 мільйона треба на медобладнання, у нас еще 1 700 000 на будівельні роботи. Хоч в плані календарі губернатора заплановано відкриття хоспісу, по факту це був робочий візит та ознайомлення з ходом робіт. Беремо 2,5 мільйона, чи з резервного, чи як, але їх все одно треба буде провести через сесію. Йому рішення комісії достатньо для проведення тендеру. Бистро готуєш тендерну документацію і туди считає, що там не хватить, ну це ми вже візьмемо в
процесі роботи вже по листопаду ще будуть дотворення. Зараз кінець жовтня 2016 року, закінчення об'єкту поки що не видно. Обладнання, яке було, частина обладнання, яке було завезено вже в грудні 2015 року, а так як районна рада і агенція відмовились проплачувати, було забрано назад, так що обладнання немає. Не використані кошти, які були на рахунках агенції місцевого розвитку, 79 тисяч, потрібно повернути Польщі, і їх вже не можна використовувати на будівництво. Четвертий транш, наскільки мені відомо, вони так і не отримали, і це також не пішло в економіку району, не пішло у будівництво цього. Це є кошти Євросоюзу, це не наші гроші. Але ці роботи все одно треба виконати, і ці кошти будуть забрані з місцевих бюджетів. На зданий вчасно об'єкт може означати втрачені європейські кошти та поточні витрати на закінчення будівництва з обласного бюджету. Тож залишається чекати, що центр таки встигнуть добудувати, і очікування людей, що страждають на невиліковні недуги та на фахову медичну допомогу, яка полегшила їх страждання, виправдаються. Серед безлічі невирішених на сьогодні питань у медичній сфері України однією з найгостріших є проблема лікування і реабілітації дітей з органічними ураженнями центральної нервової системи. На жаль, з кожним роком кількість діток, що страждають від аутизму та ДЦП, зростає, і Закарпатська область не виняток. Для реабілітації таких діток в Мукачівському районі хочуть відкрити реабілітаційний центр, однак на заваді цьому стали окремі депутати. Хто та чому хоче позбавити важкохворих дітей можливості лікуватися вдома, знає Яна Шершун. Не один рік підприємець розводить коней, а вважається, що саме ці тварини, а точніше верхова їзда, сприятливо впливають на хворих з неврологічними порушеннями. Іпотерапія підрозуміває під собою цілий комплекс. Це не є тільки катання на конях. В комплексі іпотерапії має участвувати як мінімум три людини. Це одна людина, яка займається конем, яка веде того коня, щоб кінь правильно, адекватно вів себе. Друга людина – це яка інструктор, який займається з дитиною. Дитина, яка знаходиться на коні, вона робить спеціальні вправи, вона займає спеціальні пози, вона лягає, встає, повертається вправо, вліво. І третя людина, яка пише ці всі програми, це лікар, який слідкує за тим, щоб і інструктор по коням, і інструктор, який займається з дитиною, робив правильні вправи. На 3,8 гектарах землі повинні розташуватися стайні, власне приміщення реабілітаційного центру та готельний комплекс для батьків хворих дітей. Тут планується побудувати конюшню велику з готелем над конюшнею 24, на 14 коней і 17 чоловік зверху готель. Тут планується побудувати рекреаційну зону, яка буде в себе включати спортивні майданчики для заняття з дітьми, де будуть реабілітаційний центр, де буде медицинський центр, де буде поставлене обладнання для діагностування хвороб у людей. Тим не менше, не всім ідея створення такого центру до вподоби. Депутат районної ради від єдиного центру, за словами підприємця, налаштовує сільських депутатів, аби ті виступали проти будівництва реабілітаційного комплексу. Причина доволі цікава. Ну чому проти? Та тому що, ну якщо, допустимо, хочете ту землю, ви мали в першу чергу зробити щось для села або для сільського бюджету. Це позиція вашої політичної сили? Мої політичної сили. Ви представляєте політичну силу. Ви все робите для того, щоб інвестор не зайшов. Депутати у свій час дали дозвіл на оформлення документації, яка коштує недешево, а тепер відмовляються доводити справу до кінця. Незрозуміла така позиція і сільському голові, який не проти будівництва реабілітаційного центру. Якби було побудований такий комплекс, я знаю, що до будівництва цього комплексу будуть залучатися інвестори з Угорщини. Якби був побудований такий комплекс, то, я думаю, інвестиції б до нас прийшли, появилися робочі місця у нас і була б, ну, якби для можливість лікуватися людям і десь якісь профілактичні такі заходи проводити. До речі, вже не вперше, за словами підприємця, тут блокують ухвалення подібних рішень. Нещодавно декілька гектарів землі під будівництво готельного комплексу хотіли взяти в оренду або викупити іспанські інвестори. Село одержало б робочі місця і колосальні надходження до бюджету та дитячий садок, побудований за останнім словом техніки, як бонус. Не судилося.
Саме на цьому місці іспанські інвестори прагнули побудувати садок для дітей Верхньої Визниці. Однак збори, на яких мали вирішуватися земельні питання, були зірвані. Через постійні затягування іспанці відмовилися від своїх планів, а дітвора з Визниці ходить у садок до сусідніх сіл. Адже дитячий виховний заклад села, який перенесли в приміщення сільської ради, не здатен прийняти всю малечу населеного пункту, адже приміщення дитсадка зруйноване. Тим не менше, як зазначив пан Герей, через намовляння депутата районної ради громада і далі проти інвесторів. І це в той час, коли бюджет села не має навіть коштів, аби оплатити роботу працівників сільради. А щодо будівництва реабілітаційного центру, депутати сільської ради повинні остаточно визначитися на сесії, яка відбудеться 2 листопада. До слова, відмова від його будівництва може викликати і чималий міжнародний скандал. Чому? Більше у підсумковій програмі «7 днів». В Україні можуть бути всиновленими майже 12 тисяч дітей, але через специфіку українського суспільства та вітчизняного законодавства значна кількість сиріт продовжують рости без батьків. За словами речниці Альянсу «Україна без сиріт» Світлани Харченко, наразі в українських інтернатах є 104 тисячі дітей. Для більшості сімей, які не проти прийомних дітей, ідеальна дитина – це здоровий малюк, молодше 10-річного віку, ще краще, якщо це маля до року, якого немає братів чи сестер. Але таких малюків, за словами Світлани Харченко, буквально декілька сотень на всю Україну. Натомість практично 90% дітей серед наявних для всиновлення – це діти старшого віку, які, крім того, можуть мати захворювання, а те, що у них є брат чи сестра – майже аксіома. На жаль, лише 5% сімей, готових до всиновлення, не проти взяти діток старше 12 років. Зважаючи на таку сумну статистику, експерт переконана, що варто переходити від принципу «шукаємо дитину для сім'ї» до принципу «шукаємо сім'ю для дитини». Голова Мукачівської районної ради видав розпорядження про скликання 2-го пленарного засідання 4-ї сесії районної ради 7-го скликання, яке відбудеться 10 листопада у Великому залі засідань райради. Початок засідання о 10-й годині київського часу. Нарахування субсидій, виділення земельних ділянок у районі, вирубка лісу. Про ці та інші наболілі питання йшла мова на нараді сільських голів з керівниками Іршавського району. Подробиці засідання у наступному сюжеті. Зі скаргами від громадян обурені сільські голови Іршавщини прийшли на нараду у райдержадміністрацію. Перше питання, що підняли присутні, стосувалося контролю масової рубки лісу. Очільники населених пунктів Кушниці, Чорного Потоку, Броньки та Лисичева нарікали на систематичний вивіз деревини, що, за їх словами, ніхто не контролює. Я фіксую, що за межі села виїздять десь приблизно 15 машин кожного дня. У 6 кубів, то десь 90 можна множити на 25 робочих днів, плюс 10 місяців, то виходить від 15 до 20 тисяч кубів. Де офіційно ми не знаємо, скільки вони мають вирубок, а подають на кінці року десь 3,5 тисячі кубів. І виходять, як дрова, і не платять на сільську раду ні. Тобто наша сільська рада десь підраховує десь приблизно 300-400 тисяч в рік збитку, які вони повинні нам сплачувати. Я вам кажу, то страшно. Я просто на фотографії, яке не рубало лісу, було паніку. Та діловий ліс. Правоохоронці не контролюють лісництво, органи місцевої влади не мають права, а держпідприємства не погоджують рубки деревини із сільськими радами. Присутні цікавилися, хто за цим має слідкувати і за яких умов можна здійснити позапланову перевірку. Виявляється, без бюрократичної тяганини це зробити неможливо. Тепер усе треба погоджувати офіційно з Києвом. Громадяни звернулися. Це ще не факт, що інспекція зразу піде на перевірку. Щоб ви розуміли. Розумієте? Воно направляється у Київ, і вони розглядають і надають згоду. Надають згоду або відмовляють на дні згоди. Якщо інспектори приїдуть на перевірку в агроліс або в держлісгосп без відповідної згоди, це говориться за проведення позапланової перевірки, вони мають повністю законне право нас до перевірки не допустити. Піднімали в районному центрі і земельні питання. Сілецький сільський голова був обурений, що майже 4,5 гектари землі, що десятки років була у користуванні місцевих, визнали вільною, оскільки її нема у кадастровій карті. Буквально за 4 місяці виділено більше 10 гектарів землі за межами населеного пункту. Я звернув увагу на ті земельні ділянки, які люди вже користують більше 30 років. Ви їх дали, тут чітко видно, земельні ділянки, чітко видно, 13 участків, які ви погодили, від людей забрали, які коснують з 91-го року. Чому ви не позовете голову села, чия там земля, це можна давати, це як?
навіть вже на дюйку пішло, що ви навіть не жените нам за під погодження. Голови сіл скаржилися на відсутність співпраці геокадастру із місцевими радами. Та зміни до земельного кодексу цього не передбачають. Лист сільської ради, якщо він обґрунтований, як передбачено земельним кодексом, ми не можемо брати за основу. Ні суд не бере за основу. Чи не найбільше говорили на засіданні про виділення земель за межами сільської ради, про зміни цільового призначення ділянок та дійсність старих державних актів на землі, яких не видно у кадастровій карті. Завершили нараду обговоренням принципу виплати субсидій жителям району та забезпеченням їх паливними дровами. На Закарпатті прогнозувати паводки будуть вже за кілька днів до можливої небезпеки. В цьому допомагатимуть автоматизовані вимірювальні станції. Як працюють водпости, бачили і мої колеги. Зараз на позначці водомірної рейки – нуль. Це означає рівень води в тисі в межах норми. Та буває так не завжди. У період паводків тиса піднімається набагато вище. А на початку 2000-х років вона затопила будинки та дворогосподарства місцевих жителів. Згодом тут побудували захисну дамбу. Допомагає у прогнозуванні паводків і автоматизована вимірювальна станція, яка дозволяє отримувати інформацію зсередини тиси, навіть про найменше підняття рівня води. І ці дані відразу надходять до централізованої системи. Це колодязь, він з'єднаний з руслом річки глибині 10 метрів. В ньому стоїть той датчик, який показує рівень точний, точніший, як в мене на рейці. Там. Все відповідає точно. І якщо рівень піднімається трошечки, в ньому вже все видно. Ці дані і оподоміра, і колодязя, що там, який рівень води, все йде сюди в комп'ютер, що зразу передає. Автоматизовані вимірювальні станції входять до спільної українсько-угорської автоматизованої інформаційно-вимірювальної системи ТИСА. За їх допомогою вдасться прогнозувати паводки на Закарпатті та навіть в Угорщині вже за кілька днів до можливої небезпеки. Маючи інформацію про рівні на річці Тисі та її притоки, вони можуть прогнозувати рівні води у себе там на Дунаї. І це для них великий плюс. Маючи інформацію про паводки, це основна, кажуть, половина боротьби проти паводкової роботи – це передбачення паводків. За кошти угорських партнерів на вимірювальному пості проводять і ремонтні роботи. Підсилюємо кріплення водпосту методом влаштування призми із негабаритного каменю. Призма – це для того, щоб паводковими водами річки Тиса не було розмита сам водпост і берег, на якому ми зараз знаходимося. Оскільки Закарпаття відноситься до паводку небезпечного регіону Європи, очікувати паводку тут можна будь-якої миті. Передбачити ситуацію на річках допомагають 50 автоматизованих постів. Та поки водники не б'ють на сполох, незначні опади цієї осені поки не спричинили навіть невеликого підняття рівнів води на річках Закарпаття. В Хоцькому Рокосові досі не можуть позбутись небезпечних отрутохімікатів. Такий спадок залишився тут ще з радянських часів. Хоч частину відходів вивезли ще у 2012 році, ще близько 220 тонн залишились у цистернах на околиці села. Тим часом ємності починають ржавіти, тож існує небезпека, що через гравійні прибережні ґрунти хімікати можуть спокійно потрапити як в тису, так і в ґрунтові води. Ці цистерни зберігаються на території села Рокосово ще з 90-х років. Підприємство «Агрохімкомплекс», яке збанкрутувало, залишило після себе небезпечний спадок. Отрутохімікати у великій кількості. Також колись сюди звозили пестициди з усієї області. Хоч частину хімікатів вдалося утилізувати, ще у 2012-му отруйних речовин залишилось тут ще чимало. Було утилізовано 112 тонн цих отрутохімікатів і вивезено до почвенної утилізації. Далі залишилися у нас так звані заражені ґрунти. Ці заражені ґрунти була зроблена також за сприянням районної ради, виділені кошти для проведення експертизи у Харківському інституті, де було заключення, що це є ґрунти заражені, безпека першої категорії, значить перевищує вміст пестицидів, цих всіх різних хімічних речовин у сотні разів. Знаходяться небезпечні цистерни на околиці села у так званій промисловій зоні. Та небезпека для місцевих від цього не менша. Вже за кілька десятків метрів від цих цистерн відчувається неприємний запах. При сильному вітрі, а дме він переважно в напрямку села, сморід відчувають навіть місцеві жителі, хати яких розташовані в кілометрі звідси. 220 тонн токсичного ґрунту потребують негайної утилізації, кажуть тутешні. Металеві цистерни поступово з'їдає корозія, порушується їх герметизація, це потенційне
небезпека для довкілля та здоров'я людей. Вони ржавіють. Є така, як би кажуть, опасність в цьому, що, наприклад, якщо боязь, якщо будуть паводки, коли в нас як от приходять паводки, значить виливає тиса, заливає ці всі поля наші і тече от нашу річку, Гашпарку впадає після цього. Вже в нас неодноразово то було, значить були в нас такі моменти, що коли було затоплено наше пасове поле. Існує небезпека, що через гравійні прибережні ґрунти хімікати можуть спокійно потрапити як в тису, так і в ґрунтові води. Цілком можливо, що колись отрута з'явиться навіть в криницях людей. Статистично навіть от так доказували, що десь люди помирали від там захворювань різних. Я не буду казати, що там зараз то є 100%, але ті різні алергічні захворювання, можливо, викликані цими всіма отрутохімікатами. Утилізація однієї тони отрутохімікатів, що у 2013-му коштувала 22 тисячі гривень, а нині і того більше. Тож без державної допомоги вирішити це питання неможливо. Численні звернення до Міністерства екології досі нічого не дали. Тим часом розгерметизація цистерн може статися будь-якої миті, і тоді кошти потрібно буде шукати вже на ліквідацію екологічного лиха. 27 жовтня близько 12-ї години в Перечині на залізничному переїзді автомобіль зіткнувся з електропотягом. Як встановили правоохоронці, автомобіль ЗАЗ «Дейво», за кермом якого знаходився житель села Сімерки, рухаючись через регульований залізничний переїзд, зіткнувся з пасажирським електропотягом сполученням Ужгород-Цянки. На щастя, водій залишився живим, швидка доставила його до лікарні. За фактом поліція розпочала кримінальне провадження. Автомобіль затримано на спецмайданчику. Подробиці аварії з'ясовують слідчі. До редакції М-студіо уже втретє за цей рік звернулися мешканці будинку номер 24 на вулиці Окружній про аварійний дах. Люди обурені, куди тільки не зверталися. І до ІТВ-сервісу, і до міськвиконкому, і на урядову лінію. Але, кажуть, віз і досі там. З кожною новою зливою стан квартир погіршується, а попереду зима. Продовжить тему Ірина Ковальчук. Мокрі стіни, пліснява, подекуди штукатурка відпала. Так виглядають стіни під'їзду будинку номер 24 на вулиці Окружній. У квартирах ще гірше, а це при умові, що не дощить. Дуже в нас протікає дах. Вже не знаю, що ставити. Тазики чи корита, чи вже вибирати ту ванну, що є в ванні. Чи що вже робити. Ну, в общем, покоротше, треба ремонт. Жена постійно ночами збирає воду, щоб далі до другого етажа протікає вода. Не можеш проживати. Криша тече роками. З 13-го року я хотів робити ремонт, почав затікати, я бросив, бо то я лишніх грошей не мав. Бросив, і тепер той взагалі жах. Невозможно жити, невозможно. Я ще хвора людина. Подружжя Хрібкових каже, скільки проживають у квартирі, а це 47 років, жодного разу будинок не ремонтувався. Та на несучій стіні все. Кирпич вивалюється, 9-тонна плита. Ждуть, показують, нас притисне всіх. Братська могила буде. І ще немножко, і все. Дом розчитано на 25 років експлуатації. Він вже два сроки. Просто без ремонту, без нічого. Підключилися до розмови і сусіди із квартири номер 14. Адже почали робити ремонт та довелося призупинити, бо стіни мокрі, шпалери відклеїлися. Тече криша і постійно ці проблеми. Я стараюся, я би хотів, я би дав би і гроші би дав, і рішив би то питання. Тільки будь ласка, хоча б мені, щоб то зробили. А не мені, от, бачите, як красиво. А тепер ці проблеми я буду рішати. Ну, я їх просив уже, скільки можна просити? Куди тільки не зверталися люди, і до ІТВ-сервісу, і до управління міського господарства, і на урядову лінію. Адже платять за квартиру вчасно, боргів не мають. Запис не производять. По цим вопросам не производили запис. Ну, до кого тепер обращатися? Кілька днів тому пан Сергій зателефонував на відкриту урядову лінію, щоправда, уже втретє, після чого прийшла комісія, аби обстежити аварійний дах будинку. Прибігли з горисполкома, охак, вроді, обіцяли на низько до капітального ремонту заводити, бо то невозможно. Знімальна група таки побачила на даху працівників ІТВ-сервіс. ІТВ-сервіс не робить капітальний ремонт. ІТВ-сервіс робить лише поточний ремонт, що входить у квартирну плату, яку платять мешканці цього будинку. Ми попробуємо, зараз тут є одна квартира, де ну, дуже в поганому стані дах, де тече квартира, попробуємо зробити це поточним ремонтом, закрити деякі місця, де дуже
протікає квартира. Але капітальний ремонт робить управління міського господарства, не зможе в цьому році зробити, лише хіба в наступному році. На питання, коли ж буде капітальний ремонт даху, відповідає. Ми комісійно виходили сюди з представниками міської ради, які казали, що в цьому році вони не встигають, просто не вистачає їм і коштів, і не знаю. В общем, не виходить в них, що в цьому році зробити тут капітальний ремонт. Дуже багато будинків, в яких є дахи в такому в жахливому стані. Він був включений в плани на цей рік, але чомусь не хватило в них коштів на це, щоб зробити. Варто додати, що залатають силами ІТВ-сервісу дах поки лише над квартирою номер 15, оскільки її мешканці неодноразово били на сполох. 27 жовтня в пункті пропуску Косино прикордонники Мукачівського загону завадили спробі незаконного переміщення тютюнових виробів через кордон. Під час здійснення контрольних заходів було виявлено автомобіль марки Volkswagen, в якому 43-річна громадянка Угорщини намагалась приховати майже 200 пачок сигарет. В ході прикордону митного огляду транспортного засобу під переднім сидінням в ніші для аптечки та під заднім сидінням в ніші для інструментів прикордонники виявили 188 пачок цигарок. Ще одну спробу тютюнової контрабанди попередили прикордонники у пункті пропуску Дякове. Під час прикордонно-митного контролю автомобіля Volkswagen, яким на виїзд з України прибув наш співвітчизник, було виявлено 420 пачок сигарет. Надзвичайна подія сталася вночі на одній з АЗС у Виноградові. Грабіжники, погрожуючи пістолетом, вимагали у жінки-касира гроші. Про це повідомляють у правоохоронних органах. Касир намагалася чинити опір, затиснувши руку злодія у віконці каси. Той, у свою чергу, відкрив вогонь з пістолета по іншому співробітнику заправки. Троє невідомих осіб за допомогою пістолета по відстрілу резиновими кулями намагалися здійснити розбійний напад, хотіли заволодіти грошовими коштами, якими, в принципі, і заволоділи, але незначною частиною. При цьому здійснивши постріл в груди касиру, після чого втекли. Після цього невідомі кинулися навтюки. 40-річний працівник АЗС з пораненням доставлений до лікарні. Закарпатські правоохоронці розпочали пошуки грабіжників. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Саме на цій АЗС сьогодні вночі правопорушники здійснили грабіж та поранили одного із працівників станції. Винуватців ще не знайшли, наразі тривають слідчі дії. Школа з футзалу «Синай» стала триразовим бронзовим призером чемпіонату України та Кубку України. Детальніше про школу та розвиток футзалу на Закарпатті – далі у сюжеті. На сьогодні у Закарпатській області існує лише одна школа – футзалу «Синай». Діти тут грають вже 5 років, стали призерами багатьох змагань. Наразі готуються до нового чемпіонату України. До занять намагаються залучити все більше учасників, адже, кажуть, футзал є основою великого футболу. Наше завдання – це є популяризація футзалу, тому що в нашому розумінні футзал – це є основа футболу. В нас займаються діти не тільки з Мукачева, а й з інших районів Закарпаття. Тому закликаємо діточок, батьків в таких країнах, як Іспанія, Португалія, взагалі країни Латинської Америки. Футзал – це на першому місці. Діти до 14 років займаються футзалом, потім переходять постепенно переходять на великий футбол. В футзалі отримують гарну школу, школу техніки, школу тактики, тактично підготовлені, технічно підготовлені гарно діти, і потім їм легше адаптуватися у великому футболі. Часто люди не розуміють, в чому різниця між футболом та футзалом. Пояснити відмінність нам зміг юний гравець Матвій. Між футболом і футзалом є різниця, що у футзалі малі ворота, а у футболі великі. І у футзалі бігає 5 чоловік, а у футзалі 10. У школі є команди двох поколінь. Учні сповнені ентузіазму і чітко розуміють, чому обрали цей вид спорту. Поділилися своїми історіями та планами на майбутнє із нами. Я займаюся футболом один рік. Мені це подобається. Я дуже люблю футбол, бо тут можна, є можливість, щоб побігати і провести добрий час.
плани на майбутнє стати дуже хорошим вратарем. Граю близько року. Мені дуже подобається ця команда. Вона навчає, як техніку дає, як правильно приймати, думати. В майбутньому хочу грати за команду «Динамо Київ». Один з учнів школи навіть мав змогу побувати на відборі у своїй улюбленій команді «Мюнхенській Баварії». На просмотрі був 2 тижні, і ми там іграли в футбол. Було важко, 4 тренування в день було. Одна тактична, одна фізична і технічна тренування. Приєднуються до такої цікавої гри навіть дівчата. Поки що в команді є лише одна дівчина, проте впевнені, найближчим часом гравців жіночої статі побільшає і можна буде навіть створити окрему жіночу команду. Синай не просто команда, а футбольна школа, навчатися в якій може абсолютно кожен. Якщо комусь не вдається пробитися до основного складу по великому футболу, ми раді бачити у себе в школі. Так і називається школа, тому що ми реально вчимо дітей володіти м'ячем, будувати комбінації, розбиратися на тактиці. Тому не тренуємо, а вчимо. Побачимо усю інформаційній програмі «Час» вже завтра. Ми розповімо про події 29 жовтня. Ну, а на сьогодні це все. Дякую вам, що були поруч. На все добре.